Всіх вітаю на своєму каналі і сьогодні хочу вам показати, як в'яжеться з'єднувальний стовпчик. Я взяла, дивіться, яке гарне сонечко, взяла я пряжу джинс тоненьку, думаю, що на ній буде краще видно. Гачок номер 2. І зараз ми з вами наберемо цепочку із повітряних петелюк, ну 10 штучок наберемо, щоб ми бачили, як воно в нас буде виглядати, якщо будемо в'язати не іграшку, наприклад, а одяг. Перша петелька – це в нас початкова, і далі набираємо 10 повітряних петелюк. Так, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, наберемо 11, тоді, щоб рівна кількість. І з другої петелечки ми з вами починаємо в'язати. Значить, як робляться з'єднувальні стовпчики? Ми з вами витягуємо нашу ниточку і не прив'язуємось так, а витягнули ось таким чином. Значить, заходимо в петельку, дивіться, витягуємо ниточку і протягуємо її через нашу петельку. Далі заходимо, заводимо нашу ниточку і протягуємо її. Це є в нас з'єднувальний стовпчик. І протягуємось так. Дивіться, ще покажу. Захватили і протягнули ось таким чином. До речі, воно прикольно виглядає, якщо в одязі це використовувати. Так. Ось таким чином, дивіться, оп. І ось так просто витягуємо. Дивіться, як воно виглядає прикольно. Давайте